присвяченим 35-му роковинам аварії на Чорнобильській атомній електростанції та Дню пожежної охорони, який щороку відзначається 17 квітня, присутні заступник міського голови, директор Департаменту соціальної політики міської ради Едуард Станіславович Підгузький. Непосредственно завжди зв'язано. Я говорю, що мені сьогодні дуже... Интересно будет сегодня действительно пройтись по музею, посмотреть. И даже случаи мне были с вашей службой интересные. Я говорю, когда-нибудь будем рассказывать об этом. Всякие разные случаи. Ну, времена беспокойные были. Работника службы цивильного захисту Запорожця Вячеслава Валерьевича. Здоровья, счастья в этот, ну хотя бы этот день трагический, 35 лет уже прошло Чернобыльской катастрофы. Я думаю, наши пенсионеры, которые участвовали, ветераны на своем боевом пути, они нам помогают, оказывают помощь. Я всем желаю счастья и здоровья. І професійний досвід, активну громадську позицію, нагородити подякою начальника головного управління сержанта служби цивільного захисту Бугайова Олександра Миколайовича. Щасливо, але подвиг учасників аварії залишиться у віках.